Ви бачили обличчя Путіна? Я вперше за весь час, коли я аналізую його енергетичні потоки, я вперше раз побачив, що Путін обісрався. Причому так обісрався, що, напевно, в житті він так не обсирався. Оці перелякані очі, в смислі, як то так? От він не був наіграний вперше за дуже довгий час. І його отак всього трусило. Зрозумійте, якщо б це була така своєрідна постанова, за, от, наприклад, як постанова з цим летючим дроном на Москву. Путін каже, я сидів в офісі, типу, ми там нічого, все було нормально, я там не перелякався, ну що там. А тут людина бере речі, бере свою червону кніпку і мчить кудись дуже далеко. Ви ж розумієте, про що це говорить? Він таки втік. Він таки втік. А куди він тікав? Зараз що говорять карти? Як далеко від Москви? Оце його стан. Переляканий, дуже багато думок, дуже багато проблем. Це те, що... Тобто він реально, реально злякався. Там, де безпечно. Він, до речі, бачите, людина, яка збирає речі, збирає цінності. Тобто в цьому чемоданчику не тільки була кнопка, ще були, він захопив з собою дуже багато цінних речей, насправді, як виявляється. Там, де, дивіться, я не знаю, до чого це карта дитинства, і взагалі не розумію, бо він їхав, летів туди, де дитинство було його. Туди, де, може, він народився, чи він провів своє життя. Тобто там, де йому буде спокійно. І там знаходиться, до речі, якийсь чи його чи бункер, чи щось у такому форматі. Але він не просто летів туди, він розраховував, що він якийсь час там буде жити. Зібрали дуже багато провізії, зібрали дуже багато, ну, це те, що я ось бачу, бачите, дівчинка з їжею. Це говорить про те, що зібрано було дуже багато всього, щоб залишатися там доволі великий час. Він готувався. Готувався. Але це було, знаєте, дуже, дуже швидко. Тобто почали говорити про те, що йде напад на Росію, на з сторони, знову ж таки, Росії, вагнерівцями. І в нього одразу це швидко зібралися і помчали. Тобто це 100% незапланована акція з його сторони. 100%. Тому ми бачимо ось такий переляк, причому доволі сильний переляк.